Дорогі долиняни, мешканці нашої громади, у світлі останніх подій хочу коротко вас проінформувати. Україна атакована агресором, введено вищим керівництвом держави воєнний стан. І відповідно, від сьогодні ми живемо в інших умовах. Прошу всіх зберігати спокій, оскільки найбільший наш ворог зараз – це паніка. В нас в міській раді створений штаб, який буде працювати 24/7. Відповідно, і я, і заступники, і відповідні фахівці будуть чергувати, будуть збирати всю необхідну інформацію, і ми будемо вас повідомляти про всі важливі речі, які необхідно буде людям знати. Прошу всіх залишатися вдома. Всі працездатне населення працює в звичному режимі. Всі наші установи, підприємства, міста працюють в звичному режимі. Органи влади також працюють в звичному режимі. Ми тісно комунікуємо із нашим військовим керівництвом, з військкоматом. Від самого ранку ми на постійному зв'язку. В цих умовах вони визначають політику держави і ті дії, які необхідно здійснити. Ми від себе повинні цілком і повністю довіряти нашій армії, виконувати ті вказівки, які є від військового керівництва. Всі навчальні заклади зараз призупинили свою роботу. Працюють тільки садочки для тих діточок, які не мають можливості залишитися вдома, нема з ким. Ті, хто має можливість з кимось залишитися із батьків, там дідусі і бабусі, залишаються вдома до з'ясування повної ситуації. Ті провокативні дії, які є в наших містах, в аеропортах, в підриви паливно-мастильних матеріалів, складів, ми бачимо, що це є більше провокативні дії, нагнітання паніки. Відповідно, я прошу, найперше, зберігати спокій і не вестися на різні маніпуляції. В першу чергу з боку інформаційного поля, з боку засобів масової інформації. Прошу довіряти лише офіційним джерелам і зберігати інформаційну гігієну. Про всі події я буду вас оперативно інформувати, тому прошу ще раз зберігати спокій і вірити тільки офіційній інформації. Це дуже важливо у цей час. Ми віримо в нашу армію і ми віримо в нашу перемогу. В 9-й годині ми проводимо нараду із керівниками фракцій. Сьогодні була запланована сесія міської ради. Вона відбудеться, але, звичайно, відбудеться в іншому режимі, з іншим порядком денним, з порядком денним, який необхідний зараз. Якщо буде потрібно прийняти якісь рішення фінансового характеру, щоб забезпечити пальним, щоб забезпечити іншими необхідними речами наші установи, наші лікарні, школи і так далі. Ми це зараз зробимо. Сесія буде однозначно в онлайн-режимі. Наші всі комунікації працюють. Електроенергія, вода, каналізація, газ і всі інші речі інфраструктурні в нас працюють. Ніякої, поки що, загрози очевидної ми не маємо. Тому прошу ще раз не панікувати і зберігати спокій. Що стосується охорони громадського порядку, ми також будемо взаємодіяти і взаємодіємо із Національною поліцією. Наші працівники сектору оперативного контролю будуть залучені до охорони громадського порядку. Також будуть залучені всі працівники, щоб ми максимально забезпечили порядок в місті і порядок в нашій громаді. Я закликаю утриматись від якихось необдуманих дій. Я сподіваюся, що в нас не буде ніяких проявів мародерства і інших речей. Ми покажемо, що ми згуртовані, що ми разом, що в нас висока культура і висока громадянська відповідальність.
Що стосується обмежень, які діють в умовах воєнного стану, зараз ми і на сесії проінформуємо вас, а також на наших сторінках в соцмережах, на нашому офіційному сайті буде розміщена відповідна інформація. Вона буде оновлюватися по мірі необхідності, і ми будемо тримати вас у курсі всіх подій.